Сьогодні в шоу «Співай, якщо зможеш» змагатимуться дві команди зірок. Вперше вони співатимуть в таких екстремальних умовах. Жорстокі випробування. Артисти пройдуть заради ще одного учасника своєї команди. Талановитого вокаліста з народу. 40 тисяч гривень. Рівно стільки зірки виборюватимуть на втілення його важливого бажання. А оцінювати їхні виступи буде поважне журі. Чи зможуть наші зірки заспівати наживо попри всі перешкоди? Попереду запекла боротьба. Добрий вечір! Це найкрутіше в світі шоу «Співай, якщо зможеш». І я його ведучий, найпопулярний. Хто? Дідо! Хто ж іще і що? А то моя ракета, яка має найдовші в світі ноги. Альона Мусієнко, ваші оплески! Ноги, як Ейфелева вежа. Це трохи ти перебільшив. У мого колеги Дідзя такий язик гострий, що він може розрізати вагон нейтроном. І ось наша перша команда. Команда Олега Кензова. А протистоїть їм не менш потужна команда під керівництвом Арсена Мірзояна. Ваші оплески. 40 тисяч гривнів, але не будете їх ділити. З синяками точно. Дідзя, не жартуй так. Команда заробляє гроші не для себе, для четвертого учасника своєї команди, для дуже талановитого вокаліста з народу, для втілення його надзвичайно важливого бажання. Ну я вже хочу подивитися на нього. Де він є? Покажи мені його. Зараз тобі обов'язково покажу. Покажу тих людей, заради яких наші команди сьогодні будуть заробляти головний приз 40 тисяч гривень. Отже, хлопець, який хоче знову повірити в справжнє кохання, і звати його Денис Влад. І дівчина з гарячою вірменською кров'ю Ані Саркісян. Увага на екран. Привіт, мене звати Денис Влад, я з міста Токмака, Запорізької області. Мені 25 років. Этот парень пыл из тех, кто просто любит жизнь. Я вірю в сказки. Такой большой, а в сказки верю. А можна я вам допомогу? А моя життя не як в сказці. Я прийшов на цей проєкт «Победити». Мене звуть Ані. Я українка армянського походження. Я пою на 6 язиках. It's my love and it's now only... Я працюю бек-вокалісткою в караоке. Робоча атмосфера дуже неблагоприятна для вокаліста. Потрібно убігати від такої роботи. Я роблю все, щоб стати настоящей професіональною певицею. Перший раз бачу, щоб людина мала два імені. Ха! Якщо ти так само будеш співати за двох, то буде супер. А ні, я готовий в тебе класти як мінімум 300 гривень і розкрутити тебе як ту білку. Ми починаємо. Ваші оплески, наша перша учасниця Ірина Борисюк. Іра, скажи мені, будь ласка, то правда, що ти не просто співачка, ти так само ведуча? Та щось таке, якщо кажуть, то значить правда. І мені люди казали, що ти для бідних фермерів шукала жінок. То правда? А ти мені скажи, а чому вони бідні? Вони не бідні, вони багаті фермери. Знаєш, я хочу від імені тих всіх фермерів подякувати тобі. Тому я на цю передачу придумав тобі чоловіка. Чоловіка? Так. Зараз він тобі покаже, що він може. Зробіть тако, так як я. Дивіться, теж тако. Оп, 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 тепер така, оп. Ой, дідзю, я так поняла, що я попала сьогодні. Стоп, кажу тако, він наполегливий, він без твого дозволу буде зараз починати робити дітей. А ти співай, щоб це не стало. А я, дідзю, справжня жінка, так що не треба. Це я давити стрілой, то любила мене, то іграла со мною, то сама мене теряла, то искала сама. Було сложно не сойти з ума. Не волнуйся так, я тебе не враг, просто мне все впустим. Дякую!
Об'являється аукціон. Картина, яка коштує 1000 баксів. Дідю, я тобі то згадаю. Я її продам. Ну що, як тобі твій чоловік? Я думаю, діти будуть по-любому. Ми зараз йдемо шукати 2 хресних і 1 хресну. Пішли до журі. За свій виступ зірки отримають від кожного члена журі 1 бал, а жодного. А виступ народного вокаліста судді оцінюють 2 балами за кожен голос журі. Це шоу «Співай, якщо зможеш». Якщо ви хочете відкривати шоу-бізнес, ви мусите обов'язково до нього записатися на консультацію. Він знає все. Він навіть був чоловіком Ірини Білик, Діма Холоденко. Здравствуйте. Да. Ирочка, вы знаете, говорят, Бог наделяет талантом красивых людей. Бог наделил вас 1000 талантами. Вы хорошая ведущая, прекрасная, потрясающая женщина. Вы красиво поете. Короче, Ирочка, ты сегодня справилась с поставленной задачей. Это мой любимый конкурс. Ты молодец! Ей! Всі колеги мої в Новояворівську зараз перед екранами пускають слюну. Як ви думаєте, для кого я качаю ті майонезні слоєчки? Ті баночки від майонезу. Ясно, що для неї Анна Сідакова! Ну что, здравствуйте. Очень приятно сегодня, во-первых, видеть такую очень крутую публику. У нас сегодня она лучшая. Вы крутые. Могу сказать одно, что, конечно, конкурс, безусловно, был тяжелый. Ты молодец, но меня беспокоит один факт. Мне казалось, что ты укокошишь нашего помощника. Ты с ним так боролась, ты с ним так сражалась. А все же у нас шоу, и ты должна принимать некие законы его. Поэтому, ну, получай удовольствие от того, что происходит, а не сражайся с этой жизнью. Как-то так. Я утримала масу, задавала масу. Якщо ви граєте в карти, і в ваших руках піковий король, подивіться, кого він вам нагадує. Це Сергій Притула, а сьогодні козар піка. Це козирний король нового каналу. Всім доброго вечора. Ми прекрасно розпочали, і я знаю таку приказку, що хороший початок – то половина справи. Мені здається, що на 50% шоу вже вдалося. І хоча на відміну від суті пісні Іринці не було все пофіг під час виконання цього номеру, навіть навпаки, що підкреслила Аничка, як тебе по-батькові? Володимир. Аничка Володимирівна Сідакова. Я собі запам'ятаю. Я що хочу сказати, є велика користь від цього номера Ірі. Іринка має велику проблему, коли вона приїжджає до Тернополя, вона не може спокійно ходити там по вулиці, бо всі її ловлять за руки, хапають, просять автографи і фотографуються. Я думаю, якщо ти не будеш митися, розгримовуватися після цього конкурсу, люди в Тернополі нарешті дадуть тобі спокій. А дякую, так це було прекрасно. Дякую. А зараз я роблю перший свій дорогий подарунок Сідакові за 1000 баксів картина. Вирішальна мить, ваші оцінки для Ірки. Холоденко, Сідакова і Притулає. Іра, я вітаю. Ох, Іринка, молодець, принесла максимальну кількість балів для своєї команди. А це був лише перший виступ першого учасника. Попереду Дідю приготував дуже багато жахливих випробувань для наших зірок. Голодних змій, скажених велосипедів і справжній жорстокий допит. Буде дуже страшно. Залишайтеся з нами. Два учасники. Женя Литвинкович і Вася Логай, ваші оплески. Недавно стали зірками і не вміли розрахувати грошей. Пішли зразу в супермаркет, купили хліба, наїлися і їх рознесло. Любите їсти, пацани, так? Он, да. А все, що не доїв, я. Много не доїв. Як моя баба казала, поменше мучного, побільше нічного. Ну що, ми починаємо, зараз будемо викачувати з них жир.
О! А ви, пацани, знаєте що? Слова пам'ятайте! Що би це не стало? Співайте! Не посрамим! Я снова иду в ночной диско-бар. Новый скандал на запах сигар. Ну, с собой, эту зайку за собой. Она уже моя, сомнений нет. Я знаю, что ее обнял сосед. Я снова начну свой разговор и крикну: это цар! Я вида-вида, я по-по-по-бой. Ну, заведись одни с тобой. Я подниму глаза, позову с собой. Заберу ее с собой. Я вида-вида, я по-по-по-бой. Ну, заведись одни с тобой. Я посмотрю в глаза, поманю рукой. Заберу ее с собой. Достает на глаза, но на ее глаза. Нет никаких слов, ну да, я не закрываю глаза, я не закрываю рот, я все продолжаю петь, потому что можешь, пой. Вот сейчас будет припев, я спою. Танцы слева, танцы справа, йо-па-па-па-пай! Пой со мною, я твой диско-бой! Танцы слева, танцы справа, йо-хо-хо-хо-хой! Пой со мною, я твой диско-бой! Переді мною два вальти, вони лежать в позі валета. Похудали, похудали. Женька, як думає, хто крутіше співав, ти чи він? Звісно, я, команда синіх. А ти як думаєш, Вася, хто крутіше, він чи ти? Крутіше я, переміг він. Той вважає, що той, а той вважає, що той. Йдемо до журі, зараз будемо розбиратися, хто крутіший з них. Коляненко перший. Вы знаете, друзья мои, же Евгений и Вася, вот такой номер обаятельный получился. Веселые, стильные, носики, глазки. Вот у вас грима нету, а уже прикольно. И потанцевали, и попели. Обаяшки, браво, мне безумно понравилось. Если бы я был ребенком, я бы вам хлопал ладошки. Все такого, если бы я был такой самый грубый, ты бы меня любила, чи не? Я кто? Как они? Ну ты мне и так вроде нравишься. Ну, хотя ты такой нежный, но все. Ему же недалеко, лишилось до них. Ты хочешь, наверное, меня сейчас что-то спросить? Нет. Вин. Значит, кто спевал лучше? Я могу сказать, кто спевал лучше. На самом деле, могу точно сказать, что этот конкурс является на сегодняшний день моим любимым, потому что это было потрясающе. Но так уже по традиции заведено, что я не такая душка и пупсик, как эти два коллеги моих, и поэтому... Как? Кто из нас душка, кто пупсик? Дуже важливе питання зараз для мене. Как говорится, дома поговорим об этом с тобой. Добрый, няшка. Значит, я-то хочу все же выбрать одного, потому что, безусловно, сначала, значит, можно... И я выбираю сегодня того человека, кто пел все же, а не читал рэп. Потому что, конечно, ваше исполнение было прекрасно. Вы меня почти подкупили, когда начали, значит, там свой последний коронный ход. Но все-таки победу я хочу отдать Жене. Жень. Он сейчас будет адекватный, потому что он качается уже три дня. Сергей Петлова. Я... Не плакай, нормально все, нормально.
Сейчас обломают все. Я, звичайно, міг би корчити себе стерву, як дехто в цьому залі, але я буду залишатися сам з собою. Це було дуже смішно і, відверто кажучи, ніякого аж надто вокального двобою я тут не побачив, тому що дійсно Женя співав набагато ліпше, але проблема Жені полягала в тому, що Женя зосередився виключно на вокалі. Це був такий яскравий номер, де все літало, перекидалося, махало ногами і так далі. І я помітив, що кавенівське минуле, власне, Васі нікуди не зникло. І той факт, що він зразу включився синхронно, я дивлюсь, опа, мене таке враження сказало, що він один з того балету. Ще все. І я якось одразу перемкнувся і починаю якось порівнювати. В тебе свої смаки, в мене свої смаки. Дома поговоримо. Не хами мені, не закривай мені рот. Хорошо, я зробив ладно. Свої висновки. Все. Хорошо. Все. Давай. Вирішальна мить, ваші оцінки для вас. Все такого не поставила. Ваші оцінки для Жені! Ритуала не поставив. Пацани, нічия! Пішли зі мною, пішли зі мною, пішли зі мною! Непросте випробування перепало нашим хлопцям, і вони набрали рівну кількість балів. А попереду команда Олега Кензова! Але це лише тільки початок запеклої боротьби. Це тільки початок, а уявіть, яким буде продовження і кінець! Буде. Я хочу нагадати, що наші зірки взяли участь в цьому всьому дійстві не просто так, а заради ось цих людей, щоб їхні бажання здійснилися. А які саме їхні бажання, ми вам розкажемо трошки пізніше. Залишайтеся з нами! Ваші оплески, біля мене Галя Безрук. Як я би був порядним, я би ніколи таку гарну дівчину на таке випробування не послав. Але справа в тому, що я мега популярний. Галя дуже переживає. Галя, ти переживаєш? Я правда? Дуже переживаю. Є один рецепт. Якщо ти встанеш, то ти побачиш тут калюжу невеличку. Я так переживаю. Є один рецепт. Моя баба колись казала, якщо переживаєш, трясися. Воно допомагає. І ще моя баба колись брала таку мені ногу, я був маленький, і робила таку бобик, горошок, ясок, фасолько. А ти о, боби ще фур захватиште. Не переживай. Зараз бобика і горошка ти не будеш мати. Співай, щоб і не стало. Лешик, Юлік, поможіть їй. Ми починаємо. Моя Москва,
тройной, але вважай там скорпіон! А, нету там! Чого боялася найбільше? Ну, першу цю скриньку. Дем до журі, добре? Дем. Пішли до журі. Пішли. Вставай на цей рушник щастя. Будемо питатися в журі. Що і як? Аня Сідакова. Хорошо там вам на рушничке, да? Нормально? Мені вже надоело. М'якенько. Значит, хочу... Ревнуя. Несмотря на то, что я, конечно, жутко ревную сейчас, безусловно, я хочу сказать, что это был потрясающий вокал. Ты отличная артистка, тебя не остановили ни змеи. Спасибо. Тебя не остановили ни... На самом деле мы-то знали, что там будет, и вот эта штука, которая называется... Коров'ячий гній. Коров'ячий гній. Ми, звісно, думали, що ти туди не пойдеш, що ти перепрыгнеш, що ти там щось будеш. Але тебе воно не остановило. Ти большая умничка, отличная артистка, і все буде добре. Спасибо. А я влюбився в Галю. Ясно, що не в мене. Ага, чесно. Во-первых, Галя такая смелая, как Зоя Космодемьянская, это честно. Браво, Галя! Притула, а ти влюбився, але дуже коротко. Галя Безрук, так, чому ви не залізли ногами в останній акваріум? Залізла. Ні. Залізла. Там була... Залізла, давайте передивимося. Залізла! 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 Давайте. Я тобі дам відповідь. Вона купила нові мешти, вона не хотіла давайте запачкати вістюнки. Говорити чесно. Тобто там були раки, риба, витко одною ногою ніби туди, а другу ні. І якось повім стали. Ви не залізли в останній акваріум з раками. Давайте не будемо обманювати один одного. Це шоу називається «Співай, якщо зможеш». Ви не змогли заспівати там, де раки. Хай ще раз залізе. Хай ще раз, де заліз? Да? Де заліз? Залізти? Серйозно? Я не знаю. Я тебе, Валя, тебе знаю, віримо. Ось, пожалуйста, ось. Молодець! Ну, а тепер вирішай на мить ваші оцінки. Слава Богу, що ти залізла. Маєш два бали. Я залізла. Галя залізла, але Галя не співала. Галя, не обіжайся, хто сюди. Все, залиш мене. Не обіжайся. Третій бал ставлю я тобі, але він не рахується. Па-па! Галя Безрук так хотіла переконати всіх журі, що вона дуже смілива, що знову повернулася в цей жахливий акваріум, міні-акваріум. І вона заробила для своєї команди 2 бали. А попереду команда Олега Кензова. Але все ще може змінитися. Тому що дуже скоро буде найзапекліший бій капітанів. Це шоу «Співай, якщо зможеш». Бойня капітанів, дуель капітанів, справжні мужики переді мною. Арсен Мерзоян і Олег Кензов. Мужики. Олег. Ну що? Треба пити? Гостимось? Мусим пити, правда? Пити як ви хочеш, думаєте, ні, як називається будеш, мій да. кабак? У дзідзо. Не у дзідзо. У мегапопулярного дзідзо. У мегапопулярного. За що п'ємо? Пропонуй за що пити? За любов. Але, за любов? А ти пропонуєш за що? За просто так. Алкаш. Як завжди. За свободу африканських стран. Значить, п'ємо за Аню Сідакову. Ми починаємо. О, прекрасно. А ви співайте, щоб це не стало. І пейте. Якщо вам скажу одважу, бо я здошов, але ми для тебе мрямо, що подождем другої.
танцов. Будем мы сейчас гулять, наливать и выпивать. Хорошо, все будет хорошо. Тут ми всі побачили, що не все допито. На коня! На коня! На коня! Пацани, п'ємо на коня, йдемо на Сідакову! За Сідакову! Поцілуйтеся, поцілуйтеся! Жюри. Анька, то все заради тебе. Все-таки там были какашки. Не, мы просто, можно вам сказать, что там было, что вы пили? Какашки. Там был алкоголь реальный? Краще был бы алкоголь. А что там было? Рыбий жир. Что-то типа... Рыбий жир, шпроты, это масло. Это что потемнее было вообще страшное. Вот что-то черное там. Давайте, ребята, скажете, а я напоследок, так сказать, закруглюсь. Можете? Та чого не можна? Можна. Я подивився на початок вашого номера. Початок зразу так вселив впевненість, що Арсен Мірзаян має винести Олега Кінзова в одні ворота. Він так почав активно всі ці штуки, циганочка з виходом. Але потім... Дивний, військовий вигляд, але після першого бокала у Мірзаяна якось пропало бажання співати. І якщо порівняти кількість проспіваного тексту Кінзовим і Мірзаяном, то десь 2-1. Та ну ні. Арсен, ну ти халтурив, давай будемо чесні. Ти пив, ходив, кривлявся, плював в відро, робив що завгодно, тільки не співав. Потім відставив бокал, згадав, що треба співати. Мені це не сподобалося, а от Кінзов був молодець. Діма Холоденко! Я просто знаю, какая там гидота, меня Дзидзёву там угощал, помните, да? Поэтому я вас, пацаны, прекрасно понимаю, что там фу, фу-фу-фу, но вы пели, ребята, потрясающе! Это было круто, это было не то, что хорошо, это было супер-супер хорошо. И Арсен, и Олег, большие молодцы, вот что я скажу. Аня! А можно мне вопрос к Диме Калиденко? Ты только что выходил или что? Я просто не пойму. Не, реально, смотри, когда Арсен пел, он и танцевал. Масса энергии. Это... Арсен пел? Да! А что, нет? Да! Он пел душой, правильно, Арсен? Олег сидел... Тоже пел? Не, ну, а може Мірзаян навчився так співати, що ми не чуємо? Стоп! Може він дельфін? Ні, дай дельфін, може він співав ультразвуком? Притула тихо, я не можу розібратися, в першу чергу такого. Що? Ваші оцінки для Арсена. Ні, подожди, так я не сказала. Ти зараз підведеш підсумок. Ваші оцінки для Арсена. Да. Аня. Да. Відкрий очі, подивись на мене, дивись. Вона мені не подобається. Я просто чого спросила, що там було? Тому що мені одразу показалось, що там був якийсь алкоголь. Тому що після другої рюмки
браке вам просто захотелось потереть с друг другом, поговорить, вы стали вести какие-то дискуссии, потом поцелуи, потом еще что-то. Ну, то есть какая-то такая история. Все же не нужно забывать, что у нас прежде всего певческие, ну, как... В нашем названии есть слово «пой», правильно? Поэтому, безусловно, я надеялась, что вы все-таки как-то ярче себя покажете, а не только будете тут пить или не пить. Собственно, мне жалко, что вы не раскрылись в этом конкурсе на полностью, правда. Очень жалко. Перші оцінки для Арсена! Ваші оцінки для Олега. Пацани, нічия. Я вас вітаю. Займайте місця біля ваших команд. Що ж, битва капітанів завершилася, і вона завершилась нічиєю. Але у команди Арсена зараз 6 балів налічується, а у команди Олега аж 7. А це означає, що вони попереду. Проте це ще не кінець, тому що дуже скоро буде найзапекліша боротьба, найжорстокіше випробування для наших народних вокалістів. Чи зможуть вони здійснити своє бажання, ми скоро дізнаємось. Залишайтеся з нами. І ось нарешті настав час для наших четвертих учасників, народних вокалістів, людей, заради яких наші зірки сьогодні пройшли всі ці страшні вокальні тортури. Де би ви ще могли побачити тих зірок в такому дурному вигляді? Де би ті зірки могли би це так опозорити на всю Україну, як не в нашому шоу? Співай, що зможеш! Є один хлопець, який не боїться опозоритися. Це Денис, команда Олега Кензова. Тож давай поглянемо, заради якого бажання він приїхав на наше шоу. Увага на екран! В 6 класі мені не було в чому пойти в школу. Мама здала своє обручальне кольцо і купила мені джинси, кросівки. Я прийшов на цей проєкт побідити. Я дуже сильно хочу, щоб моя мама віддихнула. Отдохнула от забот, отдохнула от огорода. Несколько лет отец себя очень непонятно вел. Год тому назад он ушел с семьи и ушел очень плохо. Я очень хочу, чтобы мама была счастливой. Я потрачу свой выигрыш на отдых в теплых краях со своей семьей. И обязательно, чтобы была мама. Четвертий учасник народу, унікальний пацан, знаєте чому? Має два імені. Денис Влад. Описки, описки. Отож, на всю Україну заявляю, хто хоче мати фамілію Влад, перед вами можливість відкривається. А ти співай, щоб це не стало. Зараз будуть всі дівчата для тебе. А я нашел другую.
Ну, а зараз буде як в касі. В мене є ключі, і хто злапає той маленький ключик, той буде твоя жінка. Лапайте! Хто злапав? Пацан, поміняєш орієнтацію? Нет. Не поміняй орієнтацію. Значить, демо до журі всі. Такого і є. Запасні ключі. Пішли. Аня. Ау. Дай запасні ключі йому. А що мені за це буде? Ти бачиш, він на Д'Артаньяна подібний. Мені було дуже цікаво наблюдати не тільки за нашим героєм во время исполнения, а ще й за нашими командами. Потому що у дівчинок було приблизительно выражение такое на лице. А парні, парней такое. Что, собственно, натолкнуло меня на мысль, что все-таки для вас это прежде всего было удовольствие, а не испытание. Это было так? Конечно. Я хвалю ваш вокал. На самом деле вы не растерялись, но все же мне кажется, что делали все очень спокойно и как-то так все... Ну, в общем, на таком каком-то релаксе. Я же получил удовольствие. Ну да, да. Ничего, что мы смотрели. Притула! Коли пролунав постріл, ти стріляв чи ні? На тих дівчат. Дідзю, я так само дуже з задоволенням переглянув весь номер. Мені здається, для повної картинки не вистачало ще медсестрички і стюардеси. Але і того набору було цілком достатньо, щоб отримати задоволення, яке отримав Денис Влад. Дуже мені дивно, що такий красивий молодий чоловік з таким прекрасним вокалом. Досі серце його вільне. Сподіваюсь, після цього шоу воно у вас обов'язково буде не вільне. Ви потрапите в честь рабство. Я не готовий ще зробити там, можливо, повний висновок, хоча вже для себе певні зробив, але єдине, що я хочу сказати, у вас дійсно дуже хороший вокал. Мені здається, ера Віктора Павліка минула, має вчатися ера Дениса Влада. Діма Холоденко! Мені все дуже сподобалось, дуже, це було неймовірно. Я просто... Ваші оцінки! Денис, вони оцінки мають, але вони тобі їх не покажуть. Знаєш чому? Ми тримаємо інтригу. Ваші оплески! На відміну від зіркових виступів, за свій спів народний вокаліст отримає не один, а відразу 5 балів за суддівський голос. А це означає, що ситуація може кардинально помінятися. І не означає, що якась команда вже перемогла. Що ж, а попереду у нас надзвичайний учасник, останнє випробування та пекельний фінал. Це шоу «Співай, якщо зможеш». Залишайтеся з нами. Де вона, та незамордована ще? Альона, покажи мені! Ох, до вокального бою вже готова чарівна і дуже голосиста співачка Ані Саркісян. Увага на екран! Мої родителі самі з Арменії, але я вже виходець з України. Я родилась в Чернігові. Отця пригласили на Чорнобильську станцію проводити відновлювальні роботи після взриву. Мені було 24 роки, молода сім'я. Но в этот же период произошло землетрясение в Армении. И одновременно война в Армении началась, в Карабахе. Но меня вернуться некуда было. Отец вынужден был остаться на Украине, соответственно, жить и работать. Последний раз я в Армении был в 95-м году. Ну что, они очень скучают по родине, они просто об этом не так часто говорят, потому что все-таки свое есть свое. Алло, бабушка, папушка, мамаджан. Бабушка пообщалась, вы там не общались. Как дерево без корней, которое не может расцвести с такими, как... Это уже мы корни являемся для Ани, а я-то здесь корень, без корней. Я хочу победить для того, чтобы родители поехали на родину, чтобы они вкусили тот воздух, который сейчас там есть. Первые мои слова, наверное, будут просить прощения от родины. Четверта учасниця з народу. Ваші оплески. Ані Саркісян.
В неї таке гарне бажання. В неї таке гарне бажання. А що, дійсно там на твоїй батьківщині дуже гарно? Кажуть, що так. Кажуть, що я так. І ти дуже хочеш туди поїхати, так? Так. Ти знаєш, надовго. Ти знаєш, то вже останнє випробування. Я не буду тебе мучити сьогодні. Я придумав, що ми зараз робимо. Тобі винесуть зараз болгарку, сварочний апарат. Ти поріжеш ту арматуру і зробиш собі, знаєш що, літак. І полетиш в Вірменію. Саме основне, співай, слова пам'ятай. Я пішов. By my side, but then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I was so. I learned how to get along, and so you're back from my face. I just forget to find you here with a sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I had known for just 1 second, you'd be back to bother me. Запитаємося, що ти так матюкалося? Хто, як не він, знає, як читати мати по очах? Сергій Притула! А я, чесно кажучи, мені ж, в принципі, завжди все життя все по барабану, і я ні за кого не переживаю, крім своєї родини, але я чуть не зумлів, коли вони скакали і над головою тими колесами. Я боявся, щоб не наїхали на голову. Ну як це таке? Хто придумав такий конкурс? То ти придумав такий конкурс? Тобто зараз тріснув раз по голові. Але я спочатку думаю, я завжди думаю, а як же ж там мати? Бо мати завжди за дитину переживає. Дивлюся в зал, а маматко? Я думаю, як мама не переживає, що я буду переживати? І далі мама просто насолоджувався шоу. Мама вже купляє, що ти там розумієш? Мама вже гроші рахує, білети купляє. Ані, браво. Спасибо. Аня, як ти думаєш, вона матюкалась чи не матюкалась? Ні, я смотрела і взагалі не матюкалась ні разу. Так іноді просто, на самом деле, хочу сказати, як я заметила, Ань, ти не остановилась ні на секунду. Ты продолжала петь в любой... Я думаю, ну вот сейчас остановится Аня и будет так, значит, помолчи, чуть-чуть соберется. Нет, я не знаю, то ли от страха, то ли чего. Ты ни на секунду не замолчала. Ты молодец.
Ну а підсумок зараз скаже Діма Холоденко. Ви будете удивлені всі. И в том числе Аня Сидакова. Но мне номер не то, что понравился, а супер-супер, как понравился. Я лучшего номера вообще не видел. Боже, девочка, Анечка, я влюбился в тебя, правда. Ты когда пела, я весь номер молился, чтобы с тобой ничего не случилось, чтобы все прошло хорошо. Поэтому, Анька, браво! А зараз, щоб наше журі розплакалось, Аня, тни якусь таку гарну вірменську. Так давайте со мной, щоб я щось тут і одна буду отдуватися там. Давай. Міжнародні танці, а пісня армянська. Дегена, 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 дегена ім канкіс, орнаріц кесканче. Мимена, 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 мимена им кохи. Мне. Уорсирут короте. Оплески! Там по смыслу как раз. Отойди, не трогай меня. Жюри оцінки має, але не ставить. Витримаємо інтригу, бо зараз двох капітанів підвішимо над величезним акваріум, і капітан, команда якого програє, піде на дно! Ось він, той страшний глибокий акваріум. Він такий страшний, що я ж не боюсь до нього підходити. Зараз двох капітанів підвішують над ним, і капітан переможної команди піде на дно. А там його зустрічає, знаєте хто? Правильно! Альона, ти знайшла крокодила? Діду, я знайшла крокодила. Він страшний? Дуже, дуже. Де він є? Ось він, дідю, він з'їв 20 людей і одного вченого, уявляєш? Що це таке? Це фільм «Крокодил-вбивця». Що, я маю зараз взяти DVD чи відік і під'єднати до акваріуму, він буде показувати крокодила, так? Марш, дійся, кажу, ти! Марш, я тебе навіть не бачу! Марш, дійся! Вибач. Вони, два мужні, хоробрі капітани Олег та Арсен. Мені здається, хлопці, ви взагалі нічого не боїтесь. Не боїтесь, щоб ваші шортики трошки намочились? Не страшно. Що треба ще робити? Ти ж готуєшся. Так, ну добре, готуйся. Наберіть повітря, і ми разом всі рахуємо. 3, 2, 1, полетіли! Хоч би вони втримали ці канати, ви такі, ух! А щоб наші капітани просто так на суху не висіли, я приготував сильніший сюрприз! На нашій сцені мамка! Сама крутіша співачка! Злата Огніч! Ой, сонечко, я слезы не пей, ой, ниченька.
Богина зірката. Всі голоси вже підраховані і нічого не можна змінити. Зараз один з капітанів булькнеться у воду, а хтось стане переможцем. Але про це ми дізнаємося трошечки пізніше. Шановні судді, хто вам сьогодні сподобався? Хто не пустив півника? Хто не підслизнувся тут на сцені? Хто був дивовижний? А в мене сьогодні двоє улюбленців. Саме один номер просто подобається дуже як номер. Це допит, який влаштували нашому народному співакові. Хто тобі подобається більше, хлопець чи дівчата? Мені подобається номер в комплексі, зрештою я мужчина. І номер, власне, з якого починалося сьогодні шоу, номер з «Дельководом» з Іриною Борисюк, був неймовірний. Іра була прекрасна, і номер був розкішний, і всі сміялись, всі тішились. Щирий, сердечний Діма Коляденко. А ви знаєте, Альонушка, мені сьогодні в нашому шоу понравилось два номера. Це номер Галі Безрук і Ані Саркісян. Я этим барышням сказал, что я влюбился в вас. Знаете почему? Потому что они крутые вокалистки и номера крутые. Вот это уже уровень нового канала. Хотелось бы, конечно, прежде всего отметить гениальных ребят на байках сегодня. Спасибо большое. Это было великолепно, когда колесо останавливалось в 10 сантиметрах от лица девушки. Нам было страшно, но почему-то была уверена, что все было круто. Замечательный номер ребят, которые танцевали аэробику. Вася, Женя, вы были прекрасны, было очень мило, трогательно. И, конечно же, конкурс капитанов. Я рада, что сегодня у нас именно мужчины, что они сегодня полетят в бассейн, надоело бросать туда девушек. Ну и, конечно же, мой любимый бармен. Я надеюсь, он что-нибудь мне смешает после нашего шоу сегодня. Смолы! Ну что, настал час! Эй, вы там на горе, готовы или нет? Зараз капітан переможної команди піде на дно! А це означає, що ми нарешті дізнаємося, кому жюрі поставили більше балів – Ані чи Денису? Ну що, я рахую, не помагайте! 5, 4, 3, 2, стоп! Стоп! Стоп, мама дзвоне. Лара, якраз саме той день тихо будь. Ну люди чекають. Алло, мама? Так, мені по стандарту висилайте. Макарони і консерви. Що? Добре. Мама каже, знаєш що? Що Коляденкові, Притулі, Сідакові і тобі висилай оливкову олію. Ура! Стоп, стоп, стоп. А ти кому я не чую? Що? Мам, я не знаю, чи Сідакова буде пити вино за 3 євро. А як воно виглядає? 5 літрів відка. Картонна баночка, та? Ага! Та якщо Сідакова не буде пити, то Бусієнко точно вип'є. Висилайте, мамо, я вас люблю, папа, чам-чам. Рахуємо ще раз. 5, 4, 3, 2, 1! Неповторний момент, неповторний момент. Повторіть мені ще раз і ще раз. Хочу запросити на цю сцену команду переможців! Ось вони щасливі, ми вітаємо вас! Браво! Вони то переможці, ми то переможці! Стоп! Але грошей ще не заробили! Ані! А тобі цікаво, чому саме за тебе? Чому саме за тебе проголосували наше журі? Цікаво. Дуже. Окей.
Я почну, я скажу, що в мене були претензії до практично всіх учасників вашої команди, і балами я вас надто не балував, але в мене практично не було претензій до Ані. Коли стихія роз'єднала вашу родину, але сьогодні на цій сцені ви були стихією, яка зробила все, щоб родина з'єдналась назад. Хай вам щастить! Я бы просто хотела сказать, что Сергей Притула сказал как раз мою мысль. Это была она прекрасна, я с ним, пожалуй, соглашусь. Слава Богу, друзья мои, слава Богу, что родители Ани и Саркисян поедут на родину, в Армению, ура! Але це ще не все, тому що попереду на вас чекає пекельна платформа. Це найтяжче випробування. Пекельна платформа – це дуже страшна річ. Треба триматися за повітря і заробляти гроші. Та що я говорю? Зараз самі все побачите. Це шоу «Співай, якщо зможеш». І ось вона, пекельна платформа. Команда переможців вже стоїть на ній і буде зараз заробляти гроші. Хоча я дуже сумніваюся, що ті зірки, що ті скупердяї багато накрутять. Ти знаєш, а я думаю, що вони будуть старатися на всі 100. Отже, у команди є рівно 2 хвилини. Як тільки пекельна платформа почне обертатися, фіналісти мають співати. Чим довше вистоять наші учасники, тим більшим буде їхній виграш. А якщо вони достоять до кінця, вони зароблять 40 тисяч гривень. Отож, ми починаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали! Не боліли! З вами був мегапопулярний Дзідзо! І Альона Мусієнко! Па-па!